Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. З вами програма «Добрий день. Ми – Запоріжжя». І в цій студії ми говоримо про цікаві, важливі теми для Запоріжжя, України та світу. І сьогодні рада вітати зі мною у студії моя колега, журналістка Сидонія Джанінян. І в тебе вітаю, Сидоню. Дякую. Прем'єрою тебе. Так. З дебютом. Також з нами сьогодні ти ще досі не вивчила, як провідна режисерка телеканалу МТМ Катерина Захарова. Так, я сьогодні прийшла до вас, я дуже давно не була, я дуже люблю вашу компанію і, чесно кажучи, сьогодні я просто хочу послухати новини, бо зараз я якось трошечки випала з цього такого, з новинного контенту, да, з новинного життя. І от що ви мені сьогодні розкажете, я дуже класно послухаю, покоментую, що там в нас нового сталося, Юра. І перевірила, чи я вивчила твою посаду. І ти, да, вивчила нарешті. Нарешті. І також... Як ти, ким ти працюєш? Ким ти працюєш? Юра, ти ким працюєш? Я працюю редактором, так. Але посвідчений в мене журналіста. Але щось Юри Юрченко в студії немає, а до мене ніяк не може дійти. Давайте мене представимо. Мій чудовий співведучий Юрій Драненко, актор театру «Молоді», заслужений артист України, волонтер. Добрий день, дякую. Моя неймовірна співведуча Марина Клюєва. Дякую, Юра. Нарешті всі, от і познайомилися. Нарешті ми разом, да. Про що сьогодні будемо говорити? Катя, що тебе цікавого? Мене що, цікавого? Що зараз цікавого на телеканалі? На телеканалі, що цікавого? Звичайно, що напередодні Нового року. Ой, ми всі занепокоєні тим, щоб сталася нарешті перемога, ми її чекаємо, робимо все, щоб прагнемо цього, да, робимо все, щоб це скоріше сталося, і волонтери це теж, да, ну, в общем, всі ми працюємо над цим. Важлива частина. Важлива перемоги. Частина, да, дуже важлива, ну, дійсно, це так. Ми, звичайно, що ми робимо і зараз новинний контент, ну, постійно в нас, да, в нас є і новини, і програма «Акценти», інформаційна про життя міста, те, що відбувається, що відбувається, що ти смієшся. Що мені про це не розказувати? Я ж не тобі, я ж глядачам розповідаю. Ну, я розумію, так. Мені просто, ти дивишся на мене, таке відчуття, що ти мені це розказуєш. Ти поставила питання, тобі, да. Я просто теж Маринка слухаю, займається акцентами в нас. Так от, ми готуємо новорічну програму, буде розважальний контент все ж таки в новорічну ніч. Трошечки ми запросили теж відомих людей і волонтерів до нашої програми, і будуть пісні патріотичного характеру. Ми намагалися зробити все ж таки трошечки, щоб розважитися, зняти напругу, трошечки додати позитивних емоцій. І з великою подякою до наших захисників і до всього того, що зараз відбувається на нашу перемогу. Тому дивіться, будьте з нами разом в новорічну ніч. Я сподіваюся, що все буде добре. Тому ми готувалися і готуємося, і ще будемо готуватися на ще декілька днів, щоб створити такий класний, розважальний новорічний контент. Чудово. Подарувати свята запоріжці. Ми теж будемо дивитися. Так, обов'язково будемо дивитися. Ви не повірите, я теж. Я теж подивлюся, тому що, ну, це як же результат праці, да? Тобто це ж все складається технологія, да, процесу виготовлення програми з кусочків, да, щось знімається окремо, щось потім домонтовується, щось перероблюється. А от і, звичайно, що результат таки вже можемо всі разом подивитися. А взагалі буває в тебе таке, що ти приходиш додому, ну, кажеш, телевізор, так, подивлюсь на роботу. Ну, ти був як режисер в театрі. На результат своєї роботи. Ставить виставу, потім через який час приходить дивитися. Ти дивишся вдома, ну, звичайно, що я, ну, свою роботу. Свою, ну, звичайно, ну, я так не те, що там через якийсь період часу, ну, я одразу дивлюся, зробили. Причому я можу не по телевізору це подивитися, да, коли вже готова просто програма. Ось це і важливо. Просто, а, ти маєш на увазі, щоб я як глядач? Чи... Так. Ні, так. Я як глядач, я не можу навіть інші телеканали дивитися. Ну, вмикається, ти бачиш все. Я навіть художні фільми дивлюся і думаю, а як це зняли? Чи як це зняли, щось? Як камера стояла, звідки там ракурс такий, ну, тобто це неможливо. Я от спробувала, коли... Ні, фільми художні я можу дивитися, я так, ну, бо я там, не кінорежисер, да, трошки можу спробуватися. А якщо це там новини, там, чи що? Ні, там, то що, читаю титри, все. Я така дотошна, так, да. Помилки в титрах, бігуща там стрічка, це всі помилки, я все це бачу, зайвий там пробіл, коли ставлять і все. Тобто на інших каналах, от там, і я себе вчора зловила на думці, я вимкнула один досить відомий різдвяний фільм, і я просто подивилася, там такий цікавий був перехід, і він зроблений, ну, типу, це там не за допомогою спецефектів, там нічого такого не було задіяно, і я думаю, о, це прикольно, це можна в якійсь програмі таке зробити.
Ну, це більше до художнього. Так, так, це художній такий стиль, да, можна використовувати. А що ти хочеш сказати, що актори, вони не підглядають з життя або звідки там від інших, наприклад, акторів теж якісь фішечки підглядають, ну, так, і теж використовують звичайно, потім. Звичайно, буває. Але буває, прямо так, я не дивлюсь устави, типу, як це зроблено. Ну, ти так сприймаєш, спочатку я сприймаю просто глядач, потім вже аналізую. А що там в театрі готується до Нового року? Бо ми з Маринкою ходили на ваші вистави, да, протягом... І ще підемо. І ще підемо. А щось новорічне чи концерт? Новорічні казки в нас. Дитину можна привезти? Так, так. До скількох років цікаво буде? Від до... До 90. Тому що це гарний тон нашого театру, що ми робимо казки і для дорослих, і для дітей. Тобто є в нас план, який йде для дітей, а є якийсь там другий, третій план, який йде до дорослих. І тому іноді буває... Це ж нова казка ваша теж. Так, як Іван Комісто врятував, що вона ж для сімейного перегляду. Тобто ми... Ой, клас, я прийду. Хочемо, щоб батьки ходили з дітьми. В нас була одна казочка, не буду називати яка. І там... Щось відбувається на сцені, якийсь жарт, і спочатку діти такі ха-ха-ха-ха, і потім вже дорослі ха-ха-ха. От. І іноді буває, що спочатку тато, всі сміються такі ха-ха-ха, потім мама ха-ха-ха. Тобто там 2-3 хвилі сміху. Вхопили всю родину, так? Да? Так, і це ми вважаємо, що це такою фішкою нашого театру. Тому беріть дітей, приходьте в театр молоді, вас буде чекати Святий Миколай з янголятками, з феями, у нас гарні... Чудові новорічні казки. Ну і, звичайно, сезон у нас закривається, рік у нас закривається 29 грудня виставою «Примадонни». Ходять деякі чутки по театру, що, можливо, це буде зелена вистава. Але ще це не зовсім узгоджено. Ось, але, можливо, вона буде зелена. Тому поспішайте. Я коли побачила, що це ж остання вистава у році, я вже так на наступний рік, вже на січень так подивилася приблизно, що можна піти. І так думаю, чи піти, може, четвертий раз вже. Ну, якщо буде зелена, обов'язково піду. От Маринка, до речі, передивляється декілька разів вистави. Я улюблений фільм. Да? Я не можу. А я не можу. Так, я один раз ходила, ну, можливо, ще. От я так же дивлюся, Маріна там, от кожна вистава, напевно. Думаю, ну піду добре, ще раз ходю. Але от я от мені перше враження, я його так. Це тому, що зберігаю. Ти не ходила другий раз на наші вистави. Тому що наші вистави, вони кожного разу нові. Виходячи з того, що відбувається в світі, виходячи з того, який настрій в акторів, яка погода, який глядач. Тобто просто прийди на ту... Ти була на Примадоннах, здається. Так, да, я була на Примадоннах. Прийди ще раз на Примадонни. На Примадонну ходила разом. Ще. А ти ходила на Леді Снайт? На Леді Снайт. А, Леді Снайт я була. Ось, так. Прийди ще раз. І ти зрозумієш, що це зовсім інші будуть вистави. Так. Добре, ті ж актори, ті ж мізансцени, той же текст, але в нас, до речі, це доволі така розповсюджена практика, коли глядач ходить до нас там по 8, по 10 разів. Ні, ну це класно, це круто, це подобається. Мені здається, що дітям теж, ну от мої діти, я така думаю, боже, Новий рік, там знову ялинка, прикрашати. Ну, нема, от чесно, мені здається, от у більшості дорослих, да, зважаючи на обставини, вже в нас другий рік, немає такого, що немає настрою. Да, немає настрою. Якось важко дуже налаштуватися. Тим більше, що у кожного в родині ми розуміємо, що хтось або захищає країну, або десь воює, або займається волонтерством. Да, торкнується кожна. Але дітям, ну це от я не те, що вони теж все розуміють і. Але от, ну все, давай свято, мені потрібно свято. Я думаю, просто такі вистави все ж таки, да? І ти йдеш, і ти бачиш цю посмішку вдячно, да, від дитини, що і ти в свято йому влаштував. Я тебе хотіла запитати. І ти сам впадаєш в дитинство. Сам впадаєш, так. Да, і трошечки отак, такий, ну, як розслабляєшся. Так, так, виходиш з цього буденного життя важкого і потрапляєш в цей вимір дитинства. Так, я була навіть на касті. Дорослих виставах. Я була з дітьми на касті, в неділю ми ходили, і для мене стало відкриттям те, що у мене двоє дітей, трирічна і п'ятирічні дівчинки. Навіть сподобалося моїй малечі дуже. Ну, трирічки – це так, взагалі, трирічки, щоб у нас це, приймали таку так, серйозну дитячу виставу. Але сиділа, дивилася, так, ну, дуже цікаво їм було. В мене є дуже близька мені людина Олена Шевчук.
Я не буду говорити, в яких ми відносинах. Нехай вже не сказав, такі близькі стосунки. І в неї є син, це виходить мій брат. Мій троюродний брат. І ось він вперше пішов до нас, до театру, на виставу, здається, чи у півроку, чи у півроку. І це була, здається, Японія. Вистава «У пошуках дракона», до речі, вона знову йде в нашому театрі. І вона доволі така складна для трохи дорослих дітей. І він там на ручках все відсидів, не плакав, не спав. Це важливо. Так, прикольно. Єва моя пішла вперше, здається, в 11 місяців. Десь так. Тому це нормально від самого початку вести дітей до театру, привчатись до чогось гарного, красивого. А от ти відчуваєш взагалі, що ти от таким чином якось, ну, виховна функція, оця от вистав, що ти якось дотичний до виховання цих дітей? Звичайно, ми ж тюх. Батько всіх дітей за ми ж тюх, а один з основних сенсів існування, коли вони створювалися театрів юного глядача, це виховання підростаючого покоління, тобто від дітей, там середньошкільна паралель. Це вже потім, коли Україна здобула незалежність, і перед тим, як вона здобувалася, театр юних глядача почали робити вечірні вистави для дорослих з іншими сенсами, якісь там провокаційні, скандальні. І якщо там на 91-й рік в Україні було там 20 чим, то з чимось там тюгов. То тепер, здається, їх лише там 5 або 6 залишилось. Всі інші перейменовані і працюють вже як звичайні драматичні театри. Тому, звичайно, ми всі відчуваємо ту відповідальність за покоління. А я бачила, ти цими вихідними був Миколаєм чи щось таке? Так, я був в інтермедії перед виставою. У нас перед виставою, перед тим, як ми дітям показуємо казку, ми робимо інтермедію, там, де ми доводимо швидким шляхом, що добро має перемогти зло. І, звичайно, запалуємо ялиночку, тобто це поки там діти збираються, ми з ними там граємось в різні ігри. От там я був Святим Миколаєм. Бо мені було так цікаво спостерігати, тут ти Святий Миколай, тут ти вже на Ladies Night, і так воно. Перехід такий різкий. Я так іноді, це мене навіть трохи бентежить. Коли я про це все думаю. Головне не спутати роль. Так, зараз якого я одязі? Хто я зараз? Я взагалі в одязі. Це в нас є вистава, вона зараз відновлюється. Тато в павутині, і там є момент, що ми десь якусь кількість років ми грали, але все одно є момент, де в мене відбувається, що там одна актриса зайшла, артист зайшов, телефон подзвонив, і я так стою, і що далі? Що зараз? Тобто деякусь там секунду-дві мене просто я випадаю. Тобто буває по-різному. Так. Ну, ти ж теж людина. Я теж людина. Слава Богу. До речі, я хочу звернутися до запоріжців і до українців з доволі такого не дуже приємного нюансу. Друзі, давайте будемо людьми. Всі. Адже ні для кого не є таємницею, що в країні йде війна вже другий рік. І безліч військових нас захищають, і дуже часто вони повертаються поранені з різними вадами зору, слуху, або в них немає кінцівок. Друзі, будь ласка, давайте робити так, щоб не вони під нас підлаштовувались, а ми під них. Адже вони дуже багато втрачають, захищаючи саме нас. Невеличка історія. Нещодавно один мій родич їхав з Києва бусом. З Києва в Запоріжжя, і їхав військовий після поранення. Він служив в доволі такій відомій бригаді. І в нього були вади зору, він був дуже виснажений після шпиталю. І це стало проблемою чомусь для пасажирів автобусу. Він всім заважав, на нього ніхто не звертав увагу, від нього всі відсіли, тому що він не дуже приємно виглядав. Але, друзі, давайте пам'ятати, що такого в нас ще очікує дуже багато, і давайте ставитися до них з розумінням, з подякою, і щоб ці люди знали, що вони втратили кінцівки, зір або втратили своє здоров'я не просто так, для того, щоб Україна була вільною, і ми всі були захищені і вільні. Давайте поважати військових за будь-яких обставин. Дякую. Наше суспільство має бути виховане, звичайно, що і ми перейдемо все ж таки до, мабуть, такого
стану, коли ми будемо з повагою ставитися і не те, що там не жахатися, не Боже, а просто допомагати і бігти, дай кожен. Так, давай так, я так. допоможу, ні, я допоможу. Тому що... Це нормально, це вихована людина і з розумінням того, що відбувається, з вдячністю, з повагою до тих, хто робить нам перемогу. Тому що як чим раніше це буде, тим, мені здається, краще, і всі ми знаємо, які є проблеми. Що не вистачає психологів, не вистачає якоїсь психологічної, фізичної реабілітації. І тому ми просто знаєте, людей... скільки психологів в цьому році вступило на... Ну, людей вступило вчитися на психологів. Мені цікавіше, скільки випустилось. Тому що Запорізький національний університет кожного року випускає цілий факультет соціальних педагогів. Ну, от в цьому році Запорізький національний університет просто, мабуть, в шоці був, тому що там чи в три, чи в чотири рази більше пішло людей, тому що всі розуміють, що а чим я можу допомогти, так, наприклад. І люди вступили, щоб отримати цю освіту. Ну, наприклад, це ж можна там магістратуру, там півтора року. Це не те, що там ти будеш там 5 років, там чи 6. Ну, такі теж є денне виділення, звичайно. Просто що, ну, це можна зробити, скажімо так, швидко, да, потім там набути практики, попрактикуватися. Ну, звичайно ж, там за рік ти не отримаєш, да, там цю професію, але тим не менше. Що мене лякає в цій ситуації, що оцей короткий термін часу, коли вони повернулись поранені, і якщо їм відразу не дати зрозуміти, що вони не потрібні суспільству, ми їх втратимо. Я не просто зараз про психологів. Правильно зустріти, це проблема всього суспільства, звичайно. Так, я кажу про кількість, тому люди, давайте робити так, допомагати самі цим людям, доки він не знайде свого психолога. Тому що знайти свого психолога – це теж дуже велика проблема. І плюс не кожна людина розуміє, що їй потрібна допомога психотерапевта, психолога, і ще треба, можливо, якась участь сім'ї, щоб переконати людину, якось допомогти їй, направити. Базова психологічна допомога і має бути саме від родини, від близьких людей, коли людина повертається, щоб трошечки адаптуватися, зрозуміти, що ти тут потрібен, що тебе люблять. І ти повернувся в ту саму, да, родину, яка чекала на тебе. Да. У нас є приятель, який був поранений, і це було ще в березні минулого року. Їх загинуло дуже багато, навіть була стаття про їх роту. І він повернувся, декілька людей живих повернулися. Це на самому початку, березень. І ну, в нього не було ні психолога, нічого. І коли він приходив до психологів, йому казали, на тобі ліки. Не перезавантажує нічого. Ні, ну, це психотерапевт виписує ліки. Психолог же ж не виписує, це консультаційна допомога. До того, що ніякої помочі йому не було. І це може одноразовий випадок? Ну так, але він є. І пройшов майже рік, доки він не знайшов людину, яка дійсно почала йому допомагати. Ну, тому що ти ж психолог-психологу, да? От це ж має бути саме робота з кризовими ситуаціями, кризова терапія. Так. А не просто, що там сімейний психолог, чи там дитячий, чи там... Ну, є психологи, скажімо, які відмовляються від військових, тому що вони кажуть, це не мій факт. Я боюсь нашкодити, це нормально, це 100% коли людина дає собі... Краще відмовитись, чим надавати неякість, або не допомогти людині. І зробити гірше. Да. Тому, шановне суспільство, давайте поважати військових, давайте їм дякувати кожного дня. Ну, насправді для мене такі історії звучать взагалі дико. І ну, згадалася одразу приклад, коли в Укрзалізниці теж, коли в тамбурі їхав військовий, бо пасажирам було неприємно, типу, що він з ними. І ну, кожного разу взагалі таке, ну, хотілося б, що коли читаєш цю новину, щоб в кінці було написано, що це не в Україні відбувається, бо ну, просто соромно за цих людей, які так реагують. І ну, є велика надія, що вони все-таки міняють своє бачення на все те, що відбувається. Дай Боже, так і буде. Да. Так і буде. З часом. До новин. Про що поговоримо? Давайте про новини. Про новини. Я ж прийшла, я ж кажу, давайте, що там відбулося нарешті? Добре, Катю, я пропоную розпочати з новини, яку ти чула. Я чула. Ти чула, так. Коли сиділа по той бік екрану ти була минулого разу, ми не договорили про те... Я теж чув, до речі, я дивився ефір. От, людина слідкує, я теж дивилася ці ефіри, коли мене не було. Так. Про те, які були найпопулярніші теми, запити у 2023 році в пошуковику Google.
Ну і власне, нагадати, ти щось говорила, починала. Що? Ну, ми поговорили про визначальні таке... моменти року, ChatGPT, OpenGamer, графік відключення світла. Та, ну, цікаво так, персони, інтерес до якої, персона, інтерес до якої зростав найбільше. Ну, першим став Рустем Умєров, новий міністр оборони. Спартак Субота, Олексій Арестович. Олександр Усик і Володимир Путін. От, незрозуміло, п'ята постать мені і третя. Хто ще не про них не знає, а от... Я просто цікавляться, може, так. Ну, так, ну, хто станом здоровніше, хто ще не мене поцікавився. Може, ще сталося. А от в такі моменти, коли я там бачу імена, наприклад, Спартак Субота, у мене відчуття, що це було так давно. Ну, типу, ну, я теж здивована. Оцей скандал з ним, він же ж був, ну, в мене таке відчуття, що це було вже кілька років тому, а потім я розумію, що це було у 2023 році. А, в цьому, а, я думала, рік тому, ні? Мені, ні, це було 2030. Ну, це нещодавно, це там, півроку десь. Просто у нас, мабуть, зараз час, нам здається, день. Ну, і кожного дня стільки подій. Що... Так, так. Це коли це порівнюють... Вибач, перебив. Це коли порівнюють Другу світову війну і теперішню українсько-російську, я завжди кажу, що просто тоді ж час був набагато повільніший. І тобто ж те, що зараз відбувається за рік, за день, за місяць під час Другої світової війни, це рік, це там півроку було. Тому мені здається, що все так швидко. Мені дивно, що там, не дивлячись ні на що, Спартак Субота та Олексій Арестович, чому там немає якихось гарних українських військових, там, не знаю, Залужний, ну, якихось, ну, на того, кого треба... Буданов. Ну, так, дуже дивно. Буданов є, добрий день, ми Запоріжжя майже кожного ефіру, ми про нього згадуємо. Коли він до нас вже прийде, він не приходить і не приходить. Ми чекаємо. Можливо, листа написати, як Святого Миколаю. Ти досі не написав? Я написав електронного. Можливо, треба такого віднайти. Да. З печаткою своєю, да. Щоб він потім повністю прослідкував, це ж можна там по почерку якось це зрозуміти, там характер людини, може він чекає, може, там, в якому ти настрої писав, там, да, він такий, ні, ще один, будь ласка, да. Приїду, коли ти будеш в гарному настрої. Я дам тобі другий шанс. А чому гепатит А в нас, що там, це, епідемія там, чи що? Ну, що таке гепатит А, да? Чому ти... Що таке? Ти забудану? Я згадав дещо. А, ну, гаразд. Що, ну, тобто люди цікавляться, да, що таке там реп, ну, реп зрозуміло. Найцікавіше те, що реп і кап. Да, реп, кап. От. Це просто актуалочка для українців. Ну, гепатит А, це зрозуміло, що це, ну, на Вінниччині ж був спалах. Так, що спалах був. Так, був спалах на Вінниччині гепатиту А. Люди хотіли подивитись, підготуватись, як себе захистити. Ну, Калію Юдит накупили, звичайно, що ми всі підготувалися. Найцікавіше те, що поряд йдуть просто Укрзалізниця, квитки онлайн, iPhone 15 і Powerbank. Ну, купив квитки, купив айфон, зарядився, да, поїхав. Я вам скажу так, що генератор – це досі доволі таке нагальне питання. Так, так, так. І згадується, як минулого року думали, що це буде єдина зима, яку нам доведеться пережити в умовах повномасштабного вторгнення. Да, ніхто не думав. Але, в принципі, ну, наразі, мені здається, так вже такого ажіотажу немає. Не ажіотажу, я маю на увазі паніки і страху, да, такого. Ну, добре, вже всі... Ми ж підготували. По-перше, ми вже прийшли ту зиму, по-друге, ми всі підготувалися. Вже маємо, що робити. Ну, так, в мене, ну, це не історичне. Просто іноді, заходячи там в АТБ, не можна так казати, в одну велику торгівельну мережу або в іншу, я обов'язково купляю собі гірлянди на батарейках. Я теж. Я коли бачу гірлянди, які в розетку вмикаються, я дивлюсь, думаю, за кого їх завозити взагалі? Просто я пам'ятаю, коли почалися блекаути минулого року, я поїхав в одну відому торгівельну мережу, а там вже, тобто, цінки залишились від гірлянд, а їх вже гірлянд не було. Тому я в цьому році вирішив їх придбати. До речі, генератори, мені здається, тепер змінились потреби, то їх шукали для цивільного населення, тепер це, ну, по великому рахунку, тільки для військових. Бо цивільні вже все розкупили, да, собі вже запаслися. Так, так, вже, ну, багатьох є, багато у кого з бізнесу є, тобто я так дивлюсь, що цього року вже всі підготувались, там якісь такі будиночки для генераторів збудували, так, поставили, так, тобто бізнес готується до блекаутів, тобто ми готові, нас не зламати. Ось, але військовим постійно потребують генераторів, тому, друзі, не забувайте донатити. Юра, я ще знаю, що військові потребують Starlink. Так.
Розкажи. Дорогі друзі, військові Карадагу, гвардії наступу Карадаг, потребують Starlink. Він в них був, але окупант трошки знищив їх Starlink і деякі речі. Трошки. Трошки знищив. Просто дуже складно казати цензурно. Підбираючи слова. Так, тому що постійно збираємо, воно нищиться, збираємо. Зараз я все розумію, Новий рік, донати трошки падають, тому що я розумію. І я не маю права, на відміну від деяких, когось звинувачити, засуджувати, тому що ну всім складно і всі все розуміють. Так от, у мене в соцмережах Дроненко Юрій є посилання на банку, на яку ми збираємо на Starlink для Карадагу, для того, щоб вони продовжували красиво нищити окупанта. Головне, що красиво, все естетично. Вони нам показували на телефоні, вони не дозволили нам скидати, ось, але вони показали, це так красиво, це так вони палають. Ось, а для того, щоб вони палали, їм потрібен зв'язок нашим військовим. Тому, друзі, баночка, долучайтесь, донатьте. А куди поділось? Я ще хотів теми поговорити, хотів спитати. Поверніть, будь ласка, теми. О, дякую. Генератори. Що ти хотів говорити? Що я хотів спитати? Фільми. Мавку бачимо в фільмах. Так. Опенгеймер. А Барбі? А я теж речу, що Барбі все? Барбі, нема Барбі. Немає. До речі, я подивився Барбі. Да. О, як ти? І що? Ну. Дівчата, дивилися? Ні. Я дивилася. Я знаю, що не всім сподобалось. Ну, специфіку треба було розробити. Є такий великий ажіотаж, а по факту, нічого такого по факту не було. Прям вау. Я не буду робити спойлери, хоча дуже хочеться. Марино, для тебе не буду говорити. Подивись. Добре. Я думаю, тобі зайде. Ну, мені теж здається, що це тебе теж було б цікаво. Ну, дівчатам особливо. Просто... А як тобі? Мені? Прикольно. Ну, мені здається, що це був маркетинговий хід, що його ну, таке очікування цього фільму, що якесь таке легке кіно, кіно, а насправді це ну, такий серйозний, по великому рахунку, фільм, на мій погляд. Ну, просто в мене, не відриваючись, дивилися і дружина, і донька. Тобто це, мені здається, показник. І... Ну, а Єва його більше сприйняла все-таки як такий, ну, просто фільм про ляльок, чи все ж? Їй сподобалося, вже. Слухайте, мене зачепили кольори. Це так. Було так, от ти теж сиділа, так це дивилася. Це настільки яскраво, да, просто. Просто щось там не подобалось, якийсь там сюжет, там чи щось. Ну, от яскравість, ці костюми, це просто все. Ну, я така, я ж кажу, дотошна, от я дуже людина візуал, да, я бачу, де там якісь там контури, да, там ця юбочка, який колір, все, ну, це мені. А там вже все так лялькове, все так вибудовано, і це мене просто, я ж така, ох. Що мені сподобалось, що дуже гарна побудова того, як, ну, логіка, є логіка. Ну, там стільки психологічних інсайтів. Може бути, так, до речі. Так. Це, ну, я дівчата, подивіться, не пожалкуйте. Да. Дуже просто не гарне... треба ставитись до того, що ти там зараз сядеш, і це там класне, там прям, ну, поставитися до цього, ви, щоб з розумінням подивитися цей фільм, і зробити для себе якісь певні висновки. Але я зрозумів, чому дівчата ходили в рожевому на прем'єру, тобто я так, все, зрозуміло. Ось, але фільм дійсно дуже, дуже, мені зайшов. А Опенгеймера ти дивишся? Ще ні. Ще ні. Ага, а ми не дивилися сьогодні? Я не бачила теж. І ти не бачила? Ні. О, Боже, я з іншими колегами ходила. Так, а ти забула навіть, що ти не зі мною. Не з вами, так, раджу. З тобою в театр. Фільм, да, з тобою в театр, так. Фільм більше 3 годин, але я теж раджу всім, більше 3 годин. Теж раджу подивитися. Не буду нічого розповідати, просто подивіться. Ну, я вважаю, що все ж таки треба дивитися, щоб мати свою думку потім. Так? Можна було поговорити там про це. Чи... Це згадав мем. Тато, що ти робив під час війни? Ходив рожевому на прем'єру Барбі. Барбі. В чорних капелюхах на прем'єру. Ну, іноді це теж треба робити, щоб підняти собі настрій. Так, і працювати, донатити. Тому що якщо ми тут будемо не працювати, не будемо розважати дітей, не будемо розважати себе, тоді ми не зможемо нічого робити для них. Це точно. Згоден, так. Тому що перезавантажуватись треба. Ментальне здоров'я, так, ми теж повинні його підтримувати.
І ще мені здається, коли ти от дивишся, да, такі фільми, то ти розумієш, що відбувається в світі, таку атмосферу відчуваєш, mm-hmm. да, ставлення, там коментарі далі почитали там про фільм, наприклад, да, тобто що люди, яке ставлення, тобто, ну, ти розумієш так, що відбувається в світі, як може це вплинути на нашу країну, наприклад, mm-hmm. бо це ж теж для нас дуже важливо. Ой, мені так хочеться, щоб українські якісь фільми прямо так, пішли так, так у всесвіт. Да? Ще буде. Світов... Ну, буде, да, ще я буде. Розумію, що... Скоро. Скоро. До речі... Кіноіндустрія запрацювала. Наприклад, от в номінантах на премію «Оскар» навіть є фільм про Революцію Гідності, який готувався от близько 10 років, підготовка його йшла. Тому... До речі, про фільми... Він іноді буває не в студії, але завжди тут присутній Юрій Юрченко, продюсер телеканалу МТМ та фронтмен гурту «Хорта». Пам'ятаєте, як минулого року ми розмовляли про прем'єру «Аватара», коли він пішов і каже, що українцю складно дивитися зараз. До речі, я не зміг подивитись другий «Аватар» до кінця. Я навіть не намагалася ще. Хвилин 30-40, я, ну, типу, все а якось. Чому? А в чому складність? Я не знаю. Мене не, ну, не було там, як... Я не знаю, те, що там якісь військові події відбуваються, ні, просто якось мене, ну, не зачепило, я не знаю. Тобто, можливо, якось в тому в темпі, в якому ми всі зараз живемо, просто цей аватар для людей Америки, для яких там війна і це все, ну, ті проблеми, тільки вони якісь, ну, так, це все далеко. Ну, ти ж дивишся, ти ж розумієш, що це дійсно, хто це знімав і для чого це знімається. Так, так, але я розумію, що це, ну... Цей фільм мене не для мене. А мене зачепили, що там військові події, що вони, да, відбувається вторгнення повномасштабне. А от я навіть, да, сльоза накотилася, тому що, ну, звичайно, що ми на реалії сьогодення, да, на свої власні, звичайно, що накладаємо ці події. А ось таке, ну, художнє все, таке мистецтво мене зараз, ну, не дуже. Не толкає взагалі. Ти людина художнього мистецтва. Ну, я маю на увазі, що коли я дивлюсь там якийсь фільм або якийсь кліп про війну, то мене саме це... Саме те, що війни стосується, так? Ну, так, мене це, ну, взагалі не торкається. Ну, тому що я бачу це в соцмережах, я бачу це в телефонах в своїх знайомих, я бачу цих військових, я все чую. Ну, тому що це тобі дуже сильно болить. Ну, звичайно. І, може, ти не хочеш ще раз відчувати... Я дивлюсь спокійно. Я про те, що я спокійно це дивлюсь. Тобто, коли я бачу фільм про війну або кліп про війну, і неважливо там якогось року кліп або там сучасний про війну, то мене дуже рідко це чіпляє. Тобто я все бачу, мені, ну, типу, все норм, але немає якогось там, ну, наприклад, подивитися фільм там «Один плюс один», мені норм. Тобто, це старенький вже. Так, старенький, але те, що я там дивився, коли він вийшов, ну, так. В мене були всякі емоції, там, якісь сльози на очах. Так, подожди, ти дитиною був, коли він вийшов. Ну, добре, коли я ще подивився, там, та ні, він... Ні, ну, я маю на увазі, що всі ми там один вдома дивилися, коли ще там, ну, були маленькими. Ж, да, так, але саме коли мама кричить «Кевін» в аеропорту в першій частині, мені смішно, де істерики до сих пір. Просто мене, я розриваюсь. Ось, і ці моменти в мене якісь емоційні, ці гачки, вони в мене залишилися. Але зараз, дивлячись фільм про війну, ну, я не відчуваю там жаху, я відчуваю ці всі емоції, коли дивлюсь фільм про Маріуполь, наприклад. От я хотіла сказати, про події, вони мене чіпляють. Така сама історія. Але коли якийсь режисер, живучи там в іншій країні, який це не відчув, і це не догадує йому, що це... Ну, що це таке. І він просто це вигадав, він зняв, круто зняв. І, можливо, якби не було в Україні війни, мене б це торкнуло. Але... Тепер саме художня постановка, так, яких так. Бойов чи ще щось, ти мене не торкає. Ти як людина, яка це відчула, вже по-іншому ставиться. Так, я ось про це. Якщо «Останній самурай» мене там щось чіпляло раніше, то воно, і я нещодавно передивлявся, то фінал мене чіпляє зараз цього фільму. А ось те, що зараз нове з'являється, якось я розумію, про що ти. Я так дивилася, ну, в принципі, з початком повномасштабного вторгнення єдині фільми, які я могла дивитися, це якісь були документальні про Україну. От, і коли я дивилася фільм «Мирний 21» про Луганськ 2014 року, я в кінці просто ридала, бо це ще була присвята якраз актору, так, який пішов добровольцем під час повномасштабного вторгнення, він загинув
в березні, якщо я не помиляюся. Так, він в березні при евакуації з Ірпеня, здається, так, він був волонтером і загинув. От коли це стосується саме тих подій, які зараз, ну, вони продовжують відбуватися, те, що почалося ще майже 10 років тому, ну, 10 років тому, якщо дивитися від початку Революції Гідності, та, то от ці речі дуже болять. Так. І, Катю, до тебе питання таке. Я бачу, що ти засумувала трошечки. Ти дуже цікавишся темою психології, я знаю. От, і до тебе таке питання: чи ти можеш це якось пояснити з цієї точки зору? А взагалі, ну, основне питання було: звідки ти черпаєш інформацію? Бо це більше питання до російських ресурсів. Чи користуєшся ти ними? З російських ресурсів? Так. А на що ними користуватися? От. Я це і хотіла почути. А зараз мені дуже класно, мені подобається, що йде україномовний контент із українських джерел. Я теж вступила на психологію, я теж вчуся. І мені я не хотіла зараз... цього казати. Та, ну, що ти такого? Зрозуміло. Да, трошечки є інформація. Зараз викладачі... повністю україномовні ну, літературні джерела рекомендують читати і так далі. Тобто є звідки брати, і не треба. Там, ми хочете поговорити про заборону, да? Чи як заборонити взагалі? Так, тому що все одно ми маємо той доступ. Можна, да? В принципі, я попрошу зараз режисерів вивести на екран інструкцію, як можна в Google це все налаштувати, щоб менше бачити саме російські ресурси при пошуку інформації в Google. Так. Ну, ти ж просто ти дивишся, а ну навіть якщо вони там вилітають, все одно ти ж натискаєш те, що тобі треба. Да? Ну, цікаво в принципі... те, що вибачте, перебуває. Цікаво те, що коли навіть пишеш українською у Google, або в Ютубі вилітають ці російськомовні сайти. Ну, пролистав, знайшов те, що тобі. Ну, я так фільтрую, ну, самостійно, скажімо так. Так, а що натиснути на іконку вашого Google аккаунту, пароль. Персональна інформація, бажані мови, українську. А російську натиснути на кошик, щоб видалити її звідти. Да? І, тобто, якщо я це зроблю, то мені будуть лише українські джерела. Ну, не менше, лише, але менше. Потім менше, так, їх буде менше, і плюс потім просто коли менше контенту. Потім треба звертати увагу на ті ресурси, які тобі пропонує Google, і просто не переходити на сторінки російські, щоб він розумів, що тебе це не цікавить, і потім звичайно, менше. Звичайно, що за твоїми вподобаннями потім більшість тобі, ну як це працює? Ну, як це всюди працює соцмережа. Мені нещодавно, ми нещодавно купували зимову резину для військових, зимову гуму. Причому купувала дружина з подружкою-волонтеркою. І ми просто декілька хвилин поговорили про це. І у мене всі соцмережі в рекламі гуми, як де її можна перевзутися, де купити. Це просто якийсь жах. Ну, це ти поговорив. А якщо було таке, коли ти просто думаєш про себе? Ось в мене було, я щось подумала. Що серйозно? Я серйозно кажу, я подумала, що було б непогано це придбати. І може, там почала в соцмережах писати перші літери цього слова, там, що там хотіла придбати. Ні, просто я подумала і серйозно, і тоді я так нічого собі, як це працює. Ну, коли ти говориш, це ще одне. Ось ти сказав, ти говорив. А я ось просто подумала, що було б непогано придбати. І зайшла, потім мені ось ці рекламки і прийшли. А як завжди казав, що штучний інтелект до добра не доведе. Не доведе. Ну, да, просто що наскільки ми можемо його контролювати, скажімо. Скажімо так, да? Ну, той GPT-чат. Так. У мене є один знайомий, він прийшов до мене в гості, а я якраз писав сценарій погоди. Він каже, поїхали по справах? Я кажу, мені треба писати сценарій. Він каже, GPT-чат. Напиши мені сценарій погоди. Він каже, а він займає таку керуючу посаду, він каже, мені коли треба якусь промову, я вбиваю дані, він мені видає. Я кажу, вибач, там його син же цим користується, сину 12 років. Я кажу, вибач, а мозок? Ну це ж ну, мій же ж мозок повинен це працювати. Це моя інтелектуальна власність тоді, яку я маю розвивати. Я ж маю думати сам. Тобто це було на самому початку.
Я кажу, я ж повинен якось навчитися це робити, щоб потім постійно робити. І розвиватися. Так. Навіть якщо ти зумієш там робити, ну це все одно, що письменники, да, будуть, наприклад, там тема є якась, да, там вбив, там тобі GPT-чат там повість нам розписав. А потім там таке цікаве, там про печиво різне розказуєш чи ще щось. І потім, потім ми поговорили, я там про його сина сказав, вибач, ну він ж якось має вчитися писати там якісь оповідання, ще щось. Ну як ти йому дозволяєш цим користатися? Користуватися у 12 років. Ну, а мозок, він має працювати. Ми ж люди, ми ж творчість. Це ми ж про це люди. От. І потім моя дружина каже, що дійсно вона спробувала. Для її цілей це підходить. Те, що він там моделює. І ми вирішили запитати в цього штучного інтелекту, хто ж такий Юрій Дранина. І що? Хто ти, Юро? Це дуже цікаво. Це було ще влітку. Коротше, я народний артист, який там видатний український народний артист. Я колись помилилася, тебе представила народним артистом. От, будь ласка. Який помер в 1978 році, в 70 з чимось років. Він не справжній. Я вже голограма, розумієте? Я штучна інтелектуальна голограма Юрія Данеко. Коротше, він таке про мене написав, що я просто був в шоці. Ти ж не повірив? Тебе не виникло питання, хто я? Чи там підсвідомість там закарбувала собі це і зараз буде реалізовувати цю... фільм «Згадати все». Ось такого не було. Все життя перед очима. Тобто як? Я так згадую. Точно, це ж я. Це ж було вже. Так, давайте до новин далі. Я хотіла додати, що вчені взагалі довели, що коли людина вивчає щось нове для себе, він молодіє. Нейрони мозку, так, вони... Нейронні зв'язки, так, відновлюються, і він почуває себе краще. Ми старіємо, коли старіє мозк, коли людина перестає прагнути чогось нового, нове вивчати, і тоді наступає така старість. Так, від руки писати дуже корисно, і радять, там, і коли, наприклад, людина в терапії у психолога, також її психотерапевт радить там щось, якісь свої думки писати саме від руки, бо це теж сприяє... Знову тут так, терапія, це теж сприяє, що від руки писати заяву на телеканал. Мені сказали, пиши. Я кажу, як писати? Вони, пиши все. І я все оце кажу, це буде довго, ви нічого не зрозумієте. Я зараз дістану штучний інтелект. Так, що я вже не пам'ятаю, як це робити. До речі, театральні артисти це підтверджують, тому що як тільки там, в похилому віці вони йдуть з професії, коли вони починають грати, перестають грати нові ролі, присуть їх вчити, вони дуже швидко так деградують. Так. А в нас є завдання на міжсесійку. Та завдання виконати від руки написати. І ти готова, дуже багато Катя? Переспрашували, а що прямо от від руки брати ручки і отак от писати? Боже, викладач каже, люблю. Так, тобто люблю. Вордом не користуватися. Ні. Брати ручку, от ти береш просто аркуш і пишеш, все, от прям прописати. Ну, тобто люди навіть не можуть уявити, як це виконувати завдання, щось прописати. Ну, наше покоління ще може уявити. А мені так сподобалося завдання. У деяких людей навіть ручки вдома немає, бо немає потреби там щось записувати. А у мене в сумці завжди три ручки, але це не означає, що ще я люблю. Пишу. Ну, раптом знадобиться, так? Саме так. Що ми сьогодні знову не встигли, там багато новин говорити, да? Ну, не дуже багато не встигли, час, але... У нас був такий випадок, коли Юрій Юрченко каже, а давайте отак нон-стопом всі теми пробіжимось, це до ефіру. Почався ефір. А давайте, да? Одна тема. І Марина навіть не встигла мене представити, вона, він вже перебив її і кудись, як пішов. В далекі гори, і ми жодної теми тоді не зробили. Юра, традиційне побажання в кінці ефіру. Дорогі друзі, дорогі запоріжці, давайте поводитися на других чемно, адже ми не москалі. Давайте поважати один одного на другого, тому що я сьогодні весь ранок за кермом, і в мене виникає питання, що за день сьогодні? Тому, будь ласка, користуйтесь правилами дорожнього руху. Вони ж придумані не просто так. Для того, щоб ними користувалися. Я дуже дякую нашим гостям сьогоднішнім, Сідоню. Катю. Дуже дякую, рада була з вами потеревеніти трошечки. Так, мені теж дуже сподобалося. Вийшла дуже цікава розмова. Приходьте ще. Добре. Донатьте на Збройні Сили України, допомагайте військовим, дякуйте військовим. Пам'ятайте, що це наша спільна війна, це не війна військових, це війна всієї України, всіх громадян, що живуть на її території і мають паспорт громадянина України.
Так, обов'язково допомагайте усім, хто цього потребує. Обов'язково нашим військовим не забувайте, в яких вони умовах зараз перебувають, і що вони поклали, кладуть своє життя, здоров'я на те, щоб захистити свою країну. Залишайтеся з телеканалом МТМ, слідкуйте за перевіреною інформацією і бережіть себе.